Вітаю, ви повернулися на YouTube канал Ростислав Продакшн. Мене звуть Ростислав Калацинський. Сьогодні продовжуємо говорити про Романа Сасанчина, його сім'ю, переможця «Голос України», «Голос діти», «Голос країни», про дружину. Сьогодні ми з'ясували, вони вже нарешті розказали, що відбулося, адже Роман Сасанчин пішов з дому, його не було декілька днів, а потім він з'явився у сторіс. І сьогодні відбудеться для вас, для нас і для них знайомство мами, тата Романа Сасанчина. Ми їх пам'ятаємо усіх із шоу «Голос країни». Ромчика пишуть, український Робертіно Леті живе у садках. Вся Україна і вся заграниця, після того, як вони повернулися, то вся заграниця дзвонила до нас. І сьогодні вони знайомляться з Елізабет, внучкою, перша внучка у них у сім'ї. Це неймовірно. І Іванна прокоментує розрив з Ромою Сасанчиним, що вона зараз в лікарні, чому, чи вони помирилися, зараз усе дізнаєтесь. Отже, поїхали до сторіс Романа Сасанчина. Всім-всім привітульки, нарешті я вийшов в сторіс. За декілька останніх днів мусив відіспатися, було дуже багато різних справ і проблем, тому що в Іванки зі здоров'ям не все окей, і треба було багато чого зробити, але я вже з вами. До речі, Іванку сьогодні залишили в лікарні, тому що температура в неї взагалі не спадає, і я надіюсь, що все буде добре, все обов'язково має бути добре. Так, в лікарні, і мені просто всюди причувається плач дитини. Просто я тако лежу, і в мене в голові, як дитина плаче. Я вже пишу до Роми, Рома каже, все нормально, мала спить. А в мене в голові весь час плач дитини, я вже так хочу до неї, що це так довго б з нею не було. І сьогодні до нас приїхали батьки. Батьки, зараз я прийду додому, тому що я зараз бігав трохи в магазин. І ще познімаю сторіси з батьками. І обов'язково заходьте, переходьте на мою сторінку, тому що зараз я викладу пост, де буде фотографія дідуся бабусі з своєю першою внучкою. У нас нині гості. Тато має що робити і з ким бавитись. Давай. Я ж біжу. Маленька така дівчинка, так, маленька, Лізочка наша. Зараз постійно, коли бачу Романа, батьків, маму, тата, то згадую всі ці моменти, які ми проживали на «Голосі країни», як мама, тато підтримували, як вони тримали ці вирізки з газет, що все буде добре. І саме мама Романа Сасанчина, Євдокія, вона двічі казала, Роман, треба далі йти на «Голос країни», «Голос дорослі». І Роман прийшов знову на «Дорослий голос» і виграв, отримав квартиру за це. І зараз щасливі батьки приїхали до їхнього дому. Вони зараз живуть у Тернополі. У Києві треба робити ремонт квартири. І мама Євдокія, так, бачимо, батько Василь. Вони трохи постарішали, вони стали літні люди. Але це і зрозуміло, адже мама артиста Романа Сасанчина Євдокія навесні 2 місяці провела в лікарні. Жінка важко перенесла коронавірус, лікарі боролися за її життя. Після хвороби організм Євдокії Петрівни ослаб, однак зустріч з онукою принесла їй чималу радість. Це видно на зворушливі світлені, ви бачите зараз це, друзі, яку Роман опублікував на особистій сторінці з батьками. Його тато тримав на руках маленьку внучку, а мама мило усміхалася, дивлячись на неї. Ось і наше знайомство дідуся та бабусі з першою внучкою. Це був надзвичайно зворушливий і теплий момент, написав Роман. Молодий татусь Роман Сасанчин наш додав, що досі батьки не приїжджали, бо хвилювалися за маленьку Елізабет. Хотіли, щоб вона трішки адаптувалася до життя і підросла. Але сьогодні вони надзвичайно щасливі. Маленькі такі. Така дівчинка, так. Маленька. Лізочка наша. Ну і багато хто пише, Роману Сасанчину лише 19, яка там дитина? Але подивіться, батьки вже у літньому віці, і вони дійсно насолоджуються дитиною. Дивіться, як батько Романа Василь, пан Василь, бавиться з внучкою. Ну це щастя, тому що вони познайомилися з Елізабет. Ну, а ми йдемо далі. Значить, дружина Романа Сасанчина не вдома, вона перебуває в лікарні під капельницею. Що відбулося? І
сварки, і що пішов Рома з дому. Це все розповідала Іванна Сасанчин, і про вагітність, ймовірно, другу. Але всі люди писали, що це неможливо після 3 місяців, після пологів, неможливо завагітніти. І значить, Іванна здала тести на коронавірус, на ковід, сказала, що тести негативні. Але що ж з нею відбувається? Йдемо до сторіс, воно довге, буде цікаво. Хоча робила я ще сьогодні тест, бо тому що не впевнена була, а вдруг все ж таки у мене вірус. А у мене маленька дитина в хаті, тому треба переконатися, тест зробила, тест негативний. Це тішить. А що там по грудям, не хочу вже так вникати і розповідати особу вам, тому що не всі розуміють мене. Багато хейту, багато нервуються через те, що ми і так маємо багато проблем, а ти ще нам свої вішаєш на голову. Тому краще я вже вам не буду цього розповідати, буду ділитися з вами позитивними емоціями. Ну, крім того, ще раз буду говорити те, що я вчора написала, що не хочу його бачити, що ми з ним посварились. Це все було сказано на емоціях. У мене була температура 40, у мене трясло, коматозило. Дитина плаче, ще схоче на руки, а я піднести з ліжка не можу, тому що в мене все тіло ломить. Я не можу дати собі раду, груди страшно болять, я не можу себе стідити нормально. І дзвоню до нього, щоб він якнайшвидше приїхав додому, а він не має чим добратися так швидко. І я в той момент мислила не тверезо. Я хотіла комусь пожалітись і пожалілась я тут, тому що я багато чого свого життя показую тут. Багато хто з вас може дуже сильно критикувати Іванну, але це її вибір, це її життя. Вона зараз блогерка, тобто вона розвиває свій інстаграм-канал і розказує про своє життя. Ну, з Романом Сасанчиним. Багато хто з вас зараз пише, ну, нагадує історію з Катією Реп'яховою та Віктором Павліком. Ну, щось таке є, так? Але це професія блогера. Вони транслюють і показують про своє життя, розказують. Кому цікаво, той дивиться. Чи забагато деталей розказує Івана? Мені здається, інколи так забагато. Але відтоді преса жовта взяла це і перекрутила по-своєму. Але Рома мене не покинув. Ми помирились, я признала свою помилку, я на нього наїхала, накричала, сказала йому все, що хотіла і не хотіла. Але все нормально, ми помирились, тому не покинув він мене, не пишіть таких дурниць, будь ласка. А на наступний раз, перед тим, як щось таке оголосити, я 1000 разів подумаю, а потім скажу. І, до речі, чим більше ми маємо, тим більше ми хочемо. Я маю хорошого чоловіка, і все мені якась недогода. Так у всіх є, я в цьому впевнена, хоча я не маю чого жалітись, тому що він себе, як свої 20 років, майже 20 років, дуже гарно поводить з дитинкою. Я знаю, що чоловіки в 30-40 років думають ще про гульки і так далі, і не дають потрібної уваги дитині, а мій Роман, він і встає до дитини по 100 разів на вечір. Я сплю, він встає, міняє її памперси, і допомагає мити, і годує її, і носить на ручках, і люлює. Але все, щось не так. В принципі, та як в кожній жінці, майже в кожній жінці, я в цьому впевнена. Тому він у мене хороший. Це просто я деколи не дружу з своєю головою, але я це признаю. І ще хочу що сказати про сварки, вони є у кожній хаті. І якщо ви думаєте, що у нас все ідеально, ми ніколи не сваримося, то це не так. Ми сваримося дуже багато, але вже набагато менше. Зараз набагато менше. На початку ми взагалі так срали, що це просто. Ми чуть ли не бились, от реально. Але це було на самому початку, як ми тільки почали зживатися і привикати до потреб один одного. Те, що мені теж подобається, так це те, що Іванна каже, що не все в нас ідеально, і це цікаво. Це правда, тому що якщо б Івана теж показувала, що все ідеальна картинка, все класно, гладко, таких стосунків не існує. Тому те, що зараз каже Іванна, воно цікаво, так?
Ну, але це її професія, те, що вона транслює своє життя. Ну, маємо те, що маємо. Тато майський апарат, це і далі майським апарат, Стасик майським апарат. Ну, як ми динозаврами поставимо, то не чи я? Ти так не гарно граєш. Ну. Знаєте, батьки на старість стають малими дітьми. Ще прийде час, коли ми їх будемо передягати в памперси. Тато більше, це ніж Стасик. Тато таке теж. Вже на сьогодні у нас такі новини. Роман Сосанчин та Івана Сосанчин, вони залишилися разом. Зараз Івана в лікарні лікується. Проблема з грудьми, це буває. І кажуть, що через те, що кесаревий розтин було. Тому запрошую Іванну, вона дивиться нас, читати коментарі. І, можливо, якусь пораду ви їй порекомендуєте, що робити в цих випадках. Але найкраще знають лікарі. Тому треба прислуховуватися до їхньої думки. Добре, що в лікарні що перевіряється, тому що здоров'я – це найважливіше. Здорова мама – здорова дитина. Щасливий тато – щаслива мама і щаслива дитина. Якщо хтось з подружжя нещасливий, то дитина буде також наполовину щаслива. Тому нехай все буде добре. Ну, а поки Іванна в лікарні, батьки Романа Сосанчина гостюють у нього вдома в Тернополі. І Роман Сосанчин цікаво коментує сторіс, подивіться. Дякую, друзі, що дивилися. Мене звуть Ростислав Калацинський. Я без камер не працюю. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі, тому що це допомагає україномовному контенту просуватися у Ютубі. Дякую, нехай щастить. Давай. Так. Я ж білий. Маленькі такі. Така дівчинка, так. Маленька. Лізочка наша.